на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму на всі 100. Хочу нагадати, що на студійному годиннику, ось щойно було 7.42, вже 7.43, і ми вітаємо вас. Ми продовжуємо нашу програму на всі 100. Хочу нагадати, що для вас працює Денис Бубков та Світлана Вовк. Також, друзі, не забувайте, що у нас є сторінка на Фейсбуці, Йоа Миколаїв, зелена аватарка, заходьте туди, і буквально за годину, може дві, після нашого ефіру ви зможете його не тільки послухати, а ще й подивитися, так, підглянути, в чому сьогодні одягнуті ведучі і як виглядають наші гості, якщо ви їх не знаєте особисто. Так, на календарі в нас 4 лютого, це значить, що за 10 днів відбудеться свято, на яке чекають закохані і яке не дуже люблять самотні люди. А ось через 11 днів, тобто 15 лютого, відбудеться квартирник, на якому ніхто не буде себе відчувати самотнім, але про це краще знають гості нашої програми «На всі 100». Так, до нашої студії завітала організаторка квартирників Юлія Басиста та музикант Євген Павло. Доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? Бойовий. Бойовий, це добре. Тому що тиждень почався, так що... Ранок. Я так розумію, що Євгену не дуже зручно прокидатися і кудись іти у таку пору, правильно? Ні, я ж тут. Це добре. Ще і робота після цього, тому настрій дуже добрий. Тобто якраз навіть зручно, так? Тобто прокинулися з нами і йдете далі заряджати людей ще й з гітарою. Так, прийдеться. Я одразу відкриваю всі секрети, тому що наші слухачі, вони не можуть бачити, у чому ми сидимо та що в нас є в руках, наприклад, так? Я все ж таки пропоную розповісти про квартирник. Юлю, чи рахували взагалі, який це вже буде квартирник? Це вже така стала традиція. Нещодавно ми звітували на роботі так, і підраховували, що за минулий рік в нас було 9, якщо я не помиляюся, десь 9, 9 точно, і якщо підрахувати ще минулорічні, які минуло, тоді ще 18-му, то це десь 10-й, 11-й, або 12-й такий собі. Тобто це вже буде 12-й квартирник, так? Ну, плюс-мінус так, якщо не брати до уваги ті, що ми ще робили на причалі там і до цього. Давайте зробимо ремарочку. Ми зараз говоримо про квартири, які відбуваються у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. І так, на причалі, так. Ось Юля зазначила, так. Правильно? Ну, починалося звідти. Але все ж таки більше люди звикли до Кропивницького. Ну і в принципі так, зрозуміло, що не дивлячись на те, що у нас зима більше схожа на весну або все ж таки осінь, а не на зиму, так, то хочеться побути десь в теплі. Все одно хочеться чаю і бути в теплі і десь, де надме вітер. Так, одразу зрозуміло, що ведуть голоді. І де є опалення, так. Юлю, розкажіть, що ви цього разу готуєте на 15 лютого? Так, цього разу ми присвячуємо цей квартирник до Дня всіх закоханих, але це не означає, що туди мають приходити тільки закохані пари. Туди приходять всі, хто любить що завгодно, ну хай це буде музика, поезія, життя, просто свою родину любить, своїх яких домашніх тварин. Друзів своїх роботу. Любить, роботу, чому б ні. Одразу зрозуміло, що полюбляє Євген, так? Роботу. Ми раді кожному і буде чудово, якщо в цей вечір просто наша зала наповниться таким всеохопним почуттям любові та добра, як буде так. Чим будете дивувати миколаївців на цей раз? А ось побачимо. Це ж залежить загалом від наших виконавців і в суті, від гостей, які прийдуть. Тобто, ну, ми, власне, як організатори, ми надаємо приміщення і намагаємося якось розповсюдити інформацію. А наповнення самої атмосфери відбувається завдяки людям, які приходять. Тобто. Я так розумію, що якраз з приводу наповнення, чим буде наповнювати вечір, нам може розповісти гість нашої студії Євген, правильно? Так. Євген, розкажіть. Тема цього квартирника буде дуже, ну, вона дуже розповсюджена. Я, ну, на мою думку, 90% усіх там творів, пісень, це все-таки є про любов. Тобто там, неважно, опять-таки, любов там до жінки, любов до батьків, любов, ну, до навколишнього світу. Вот. Тому тут що не пісня, тут буде про любов. Тому, ой. Вот. І, ну, помимо мене ж будуть ще виконавці.
Але сьогодні до нашої студії завітали саме ви, тому нам цікаво, навіть якщо про кохання, то що це будуть за пісні? Це будуть ваші авторські пісні? Чи, можливо, це будуть пісні відомих інших виконавців, там, кавери якісь? От. Це вже ближче, так, я розумію? Кавери. На жаль, своєї творчості у мене поки що нема. Я працюю над цим. Поки що виходить не дуже, але працюю, так. Ну, виходить, співати чужих пісень, ну, так сказати, каверять. От. Ну, судя по квартирникам, людям нравиться, тому ну, запрошують. І що ви будете каверяти, як ви зазначили? Це у нас буде такий лексикон нашої програми «Ранковий на всі 100». Потім є такий виконавець Іван Карпов, який теж полюбився на квартирниках. Його мало хто знає, але пісні ну, дуже людям подобаються. А пісні якою? Російською, українською? Російською, на жаль, да. Ні, ну, так. Є «Плач Єремії» у репертуарі також. Вона, лише вона, я вгадала. Саме так, так. Да. Це, мабуть, найвідоміша їхня пісня. Бо її знаю всі. А на квартирнику це дуже актуально, коли знаю всі слова. Ще підпіли, да. Якраз, мабуть, тоді ось те, що якраз хоче Юля, щоб атмосфера панувала така тепла і було багато любові, мабуть, якраз ну, потрібно, щоб всі отак от згуртувалися тоді навіть можна знали слова. Акорди хоча. Не ті можна грати, да. Все одно не чутно буде. Ніхто не помітить, кожен буде тягнути ту ноту і вважати, що він співає найкраще. Такий лайфхак, так. А, Юна, наскільки я розумію, ви не вперше вже приймаєте участь у подібних квартирниках, так? Не вперше. Я би сказав, майже не пропускаю. Там було в мене пару, ну, опять-таки, за моментів там, роботи. Старожил там. Квартирників, ну, це точно. Так, да, виходить, так. Да. Начали ж з восьмого причалу. Ну, там було трошки некомфортно, бо вулиця, річка, вітер, мало було чутно людей. Угу. Ми так там питалися, всі поближче, поближче. Ну, звідти ж у нас і знайомство, собственно, произошло. А що ви приготували сьогодні для наших слухачів? Ви ж не просто так сьогодні прийшли з гітарою так показати, ось дивіться, що в мене є, у вас немає. На жаль, ніхто не бачить, ну ладно. Потім побачить, обов'язково. От теж, все-таки, думаю, є такий виконавець, зараз, Тимур, неважно, Зельмхан. Тимур Султанов. Отак. Такого не чули, тим паче це цікавіше. Так, дійсно. Ну, а поки Євген налаштовується, так, ми нагадаємо, що, друзі, ми працюємо наживо. Телефон нашої студії 76-92-40, код міста 0512. Якщо під час ефіру або після навіть у вас виникнуть запитання, можете сміливо телефонувати, розповідати, як у вас справи, або якщо що, і вас цікавить якась тема, також все одно телефонуйте, розказуйте. Ми будемо намагатися втамувати, точніше, ваш інформаційний голод. Та й ми вже бачимо, що Євген насправді налаштувався, то друзі, ви теж маєте послухати вже, яку пісню приготував Євген для нас. Готовий. Сигарет нам диму. Таял твой силуэт, а я молча сидел и смотрел тебе вслед. Ни единой слезы, лишь усталость в глазах. Ты меня не простишь, и нет смысла в словах. Время зыбкий песок, мысли плавят виски. Я судьбу променял на любовь без любви. Сам тебя потерял, сам позволил уйти. И оставшись один, умирал от тоски. Умирал от тоски. Я болею тобой, мой сон и мой бред. Снова в горьком дыму я встречаю рассвет. С черным пеплом в груди и с улыбкой в душе я небрежной рукой прикоснусь к пустоте. Одиночество яд мое сердце хранил. Только вот почему
я тебя не забыл. О-а-а. Я тебя не забыл. В сигаретном дыму задыхалась душа. Ты была как огонь, но так тихо ушла. Шепот ласковых слов, но до боли чужой. Я судьбу променял, чтоб остаться с другой. Чтобы ночью будил меня голос не твой. Только ты все равно мой тревожишь покой. Мой тревожишь покой. Чудово. Мені подобається. Мені здається, це чудовий варіант для того, щоб прокинутися зранку з такою музикою. Євгене, дякуємо. До речі, хочу зауважити для наших слухачів, вони знають, що інколи виконавці приходять і трохи підглядають слова. Ось Євген всі слова знав на пам'ять, тому тут вам теж оплески. Окремий респект. Так, насправді дуже приємно слухати ось виконання ваше, і хотілося б все ж таки колись почути і авторське щось. Тому я не знаю, чи буде це таким мотиваційним пенделем чи ні, але все ж таки ми б хотіли це почути. Юлю, якщо серед наших слухачів теж є музиканти, так, і ось вони надихнулися і думають собі, я ж теж можу грати на гітарі класні пісні, але немає їх де виконувати. Як можна, скажімо так, присусідітись до вашого квартирника і записатись, і виконати свої пісні, чи прочитати вірш, можливо? Ну, для початку можна спробувати знайти. Ви знайдете нас і в Фейсбуці «Територія твого розвитку» або «Центральна міська бібліотека Кропивницького». І можна також в Інстаграмі пошукати. І також там буде «Територія твого розвитку», де можна написати дірект, повідомлення особисті, або знайти Юлію Басисту, Юлію Сенько. Кого завгодно можна пошукати, і ми з задоволенням вам відповімо. Але, ну, раптом таке є, буває, що ось буквально до 15 лютого все ще збираєтесь думками, не знаєте йти чи не йти. Йдіть, просто приходьте, і ви зрозумієте, що все ж таки без жодних сумнівів. Так. На місці вам стане ясно, що так, треба виходити, треба співати, треба розповідати свої вірші, свої улюблені поезії авторів якихось. Юлю, я тоді пропоную, щоб ви нагадали локацію, де буде знаходитись саме те місце, куди зможуть прийти ось так просто, навіть якщо дуже довго сумнівалися, і нарешті або бути слухачем, або вже бути виконавцем. Читальна зала Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького. 15 лютого о 18:30 ми починаємо. Якщо шоу, розпочався новий рік, і треба не забути, коли прийдете, перереєструватися в нашій бібліотеці. Ну, це таке проханечко. Ага, так, читацький квиток. Читацький квиток. Ну, або одноразовий, так, якщо у людини немає так. такого. Ну, звичайно, тобто, ну, це таке прохання. Ми не змушуємо, але якщо вже по правилам, то давайте будемо по правилам. І не забувайте кружки, чашки. Беріть, будь ласка. Ми стаканчики в цей раз не будемо слухати взагалі. Ну і тим паче, слухайте, всі ми, ну, давно вже розповідаємо, яка в нас екологія, що якщо її хоча б трошки можна зберегти, так, то це якраз буде, якщо ви прийдете зі своєю там кружкою, чашечкою або зі своєю термосом, так? Так, це ж набагато зручніше, ну, справді. Один маленький крок, а скільки багато від цього плюсів. Так, за найкращу чашку буде подарунок. Ух ти. Ось так от. Ще один. Майте ще одна мотивація, так? Якісь льготи будуть? Печеньки, печеньки, мабуть, будуть. Своїм дістанемо чашечку. Ну що ж, дякуємо вам за візит. Бажаємо вам повної зали, крутих виконавців, хороших мелодій, хороших поезій.
Дякую. І всім, звісно, бажаємо ми гарного дня. Друзі, хочемо нагадати, що це була програма «На всі 100» для вас. Як завжди, працював Денис Бобков та Світлана Вовк. У нас в студії були Юлія Басиста та Євген Павлов. Дякуємо за візит. Друзі, ми будемо прощатися з вами. Почуємось вже завтра, але якщо що, залишайтесь на хвилі Українського радіо «Миколаїв». Буде багато цікавої та корисної інформації. Всім па-па. 100% енергії ранку.